Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті. Більше інформації на порталі www.visitlviv.net. На єдиний концерт до Львова приїжджає мексиканський титулований піаніст Алехандро Вела. Музикант концертував із симфонічними оркестрами різних міст Америки, Ізраїлю та Канади. А на цей сезон має запрошення на сольні концерти у Торонто, Монреаль, Рим, Відень, Будапешт, Київ та Берлін. У Львові мексиканець гратиме у будинку органної музики у суботу. Це буде виключно класика, але латинська класика. Крім таких відомих, як Моріс Равель, Дефалія і інших композиторів, ще будуть звучати і сучасні мексиканські, і не тільки мексиканські, в основному буде домінувати латинська музика. Сила у мистецтві. У п'ятницю польські художники покажуть, чим живе теперішнє мистецтво. Виставлять твори майже 50 авторів із колекції, яку зібрало Люблінське товариство заохочення мистецтва. Твори, які привезли у Палац мистецтв, розраховані на дуже різного глядача. Це сучасний живопис, графіка, скульптура, мультимедійні проекти, відеоарт, перформанси і фото. Так хочемо то власне виставу показати. Ми хочемо цю виставку показати так. На найвищому поверсі розмістили малярство, фотографії, які вимагають доброго освітлення. Натомість на нижніх поверхах там що нижче, то темніше. Тому там покажемо відеороботи і проекції. Ця колекція і мультимедійна, і дуже традиційна. Олег Скрипка везе країну ваших мрій. У Шевченківському гаї цими вихідними довгоочікувані гуляння – фестиваль «Країна мрій». Традиційно два дні публіка слухатиме автентичні співи і фольклор у поєднанні з роком та джазом. Тим часом ремісники відкриватимуть свої таємниці на майстер-класах. Хедлайнером першого дня стане Фома із новою програмою. А от у неділю публіку бавитиме Олег Скрипка із гуртом «Воплі від Оплясова». Дрес-код не змінився – етнічний одяг. Хто буде без дрес-коду, для них квиток буде коштувати 60 гривень. Тобто всі, хто прийде в вишиванці, я переконаний, що 99% львів'ян, то зможуть купити квиток не дуже дорого. Про ці та інші події на вихідних у Львові на порталі www.visitlviv.net.